Мексиканський наркобарон номер 1 Хоакамі Гусман відомий як Ель Чапо або Коротун в другий втік із в'язниці посиленого режиму. У заяві Комісії з національної безпеки Мексики йдеться, що востаннє Гусмана бачили у душовому відділі тюрми Альтіплано неподалік Мехіко у суботу ввечері. Зникнення Гусмана охоронці в'язниці виявили під час перевірки його камери. Влада країни розпочала пошукову операцію. У аеропорті міста Толука де Лердо неподалік відклали усі рейси. Міністерство освіти Саратовської області Росії заборонило підвідомчим установам використовувати в роботі популярні інтернет-сервіси, включаючи електронну пошту Google, соцмережі Twitter і Facebook і сайти на західних доменних іменах. Заборона вводиться для збереження конфіденційності службової інформації, повідомляє російське видання «Комерсант». Школам і ВНЗ наказано перейти на російські аналоги цих сервісів. Експерти дивуються, які конфіденційні дані можуть бути в освітніх установах, і пов'язують завзяття саратовських чиновників з заявою президента Володимира Путіна про іноземні фонди, які шарять у школах. Прем'єр-міністр Сербії Олександр Вучич дочасно покинув траурну церемонію в Сребрениці після того, як з натовпу на нього полетіло каміння та пляшки. Як передають інформагенції з місця подій, сербська делегація поспішно покинула церемонію і направилась до своїх автомобілів. Перед цим пан Вучич виступив на траурній церемонії, але його промову люди зустріли гулом засудження. Національна комісія з регулювання питання фінансових послуг перевірить обставини страхування автомобілів патрульної поліції Києва. Про це йдеться в повідомленні регулятора. Як повідомлялось, 23 червня страхова компанія України уклала договір з головним управлінням Міністерства внутрішніх справ у Києві про страхування 300 автомобілів загальною вартістю понад 270 тисяч гривень. Нове керівництво Кременчуцької філії «Укртатнафти» у результаті інвентаризації технологічної нафти на НПЗ виявило повну відсутність належної для зберігання нафти сорту «Уларс» та підміну її українською нафтою. Про це повідомив керівник Кременчуцької філії «Укртатнафти» Віталій Величко. 30 червня 2015 року особисто разом зі своїм заступником Галиною Петровою та начальником управління економічної безпеки центру офісу Костянтином Сигнаївським провели інвентаризацію технологічної нафти на Кременчуцькому НПЗ з відбором проб. За результатами аналізів виявлено практично повну відсутність належної для зберігання нафти сорту «Уларс» і підміну її українською нафтою, зазначив Величко. Станом на 13 липня на облік стали понад 1 300 000 переселенців або 1 000 000 родин із Донбасу і Криму. Про це повідомляє сайт Міністерства соціальної політики. Понад 445 тисяч сімей звернулися за призначенням грошової допомоги. Понад 400 тисячам з них таку допомогу призначено. Всього ж отримувачам перераховано 1,63 мільярда гривень. Клевенський військовий госпіталь набув законних підстав для оздоровлення учасників АТО з усієї країни. Його офіційно перейменували, тим самим розширивши повноваження. Обласна рада перейменувала комунальний заклад Рівненський обласний госпіталь інвалідів війни на Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни та затвердила його статут у новій редакції. Рівненські закохані висадили перші дерева саду історії. Таким чином, природоохоронці та громадські активісти з Рівного започаткували нову урбаністичну ініціативу в Рівному, а саме висадку дерев до пам'ятних та романтичних дат. У житті рівнян та долучилися до міжнародної кліматичної акції «Action-2015», повідомляє прес-секретар громадської організації «Екоклуб» Інна Белаш. У червні на споживчому ринку Рівненщини знизилися ціни на рис на 8%, цукор та молоко в середньому на 5%, овочі та макарони – 3%. Також на відсоток подешевшала риба, олія соняшникова та м'ясо птиці. Водночас на 2% зросли ціни на яловичину та свинину. Яйця та фрукти подорожчали на 1%, кисломолочна продукція та вершкове масло – близько 1%. Про це повідомили в Департаменті економічного розвитку та торгівлі облдержадміністрації.